В Україні з'явиться вищий навчальний заклад, де з 2023 року готуватимуть спеціалістів з кібербезпеки, штучного інтелекту та нанотехнологій. Сьогодні президент Володимир Зеленський презентував президентський університет. Навчання відбуватиметься за державні кошти, а якщо бізнес захоче забрати фахівця на роботу, то сплачуватиме компенсацію за навчання у трикратному розмірі. Чи можливо в Україні освіта, як у провідних вишах світу? Подробиці далі. В Україні вирішили створити виш майбутнього. Президент Володимир Зеленський на форумі «Україна-30» підписав указ про створення президентського університету, де готуватимуть фахівців за найбільш затребуваними напрямками. В Україні буде створено президентський університет – це заклад вищої освіти, який буде готувати людей майбутнього, який збере в одному місці кращих викладачів, і навчатиме спеціалістів, що зможуть вирішувати важливі державні завдання для захисту нашої держави в дуже важливих, пріоритетних, найактуальніших напрямках. У майбутньому виші готуватимуть спеціалістів з інформаційної та кібербезпеки, штучного інтелекту, нанотехнологій, аерокосмічних, енергетичних та біотехнологій. Навчання в університеті буде безкоштовним, бо готуватиме фахівців для держави. Але при цьому ми закладаємо також елемент трансферу цих розумних молодих людей, якщо бізнес захотів реально придбати собі такого розумного молодого інноватора, він може на умовах трансферу запровадити всю цю ініціативу. Але принаймні в трикратному розмірі компенсувати державі все те, що держава витратила на підготовку цього інноватора. Підготовка спеціалістів буде відбуватися за усіма можливими напрямками – бакалавр, магістр, MBA, MBI та доктор філософії. Лише 30% навчання складатиме теорія, решту – практика, робота з реальними кейсами. Стажування буде відбуватись як в Україні, так і за кордоном. Маю особистий досвід позитивної співпраці з навчальними закладами, коли бізнес отримує підготовлених спеціалістів, які мають хорошу теорію і хорошу практику. І ось в контексті цього сьогоднішня ініціатива і підписаний президентом указ про президентський університет насправді підкреслює, що не лише в професійно-технічній освіті, але в вищій освіті ми також хочемо конкурувати за надзвичайно високу якість освіти для наших дітей. Президентський університет відкриється у Києві 1 жовтня 2023 року. Така дата обрана тому, що більшість вишів у світі розпочинають навчання саме на початку жовтня. Юлія Рябчинська, новини «Правда тут».